120 років тому в Одесі почалося формування місцевої школи акушерства і гінекології, яка завдяки видатним вченим лікарям досить швидко стала відомою далеко за межами нашого міста. Кафедра спочатку мала назву акушерства та дитячих хвороб, а її співробітники з перших років існування в своїй діяльності поєднували науку і практику. Так, професор Всеволод Орлов одночасно завідував кафедрою і був головним лікарем першого пологового будинку Одеси. Він же став ініціатором і організатором наукового товариства акушерів і гінекологів в Одесі. Ми пишаємося нашою історією, ми пишаємося тими лікарями, науковцями, які працюють сьогодні. Бо ми беремо із минулого то саме головне, на що можна покластися. Це відданість своїй спеціальності, це людяність, це постійний пошук нового, більш досконалого. Кожен новий період в історії кафедри – це новий прорив у науці. Винаходи, що вже отримали високу оцінку Міжнародного медичного співтовариства. Це, звичайно, наш нині діючий ректор Валерій Запорожан, який був піонером в кріохірургії, в малоінвазивній хірургії. І його книги, його робота в операційних – це те, що я вважаю посібником для навчання в своїй роботі. І кожен раз звертаюсь особливо до книг, які присвячені оперативній гінекології, за редакцією Валерія Запорожана і професора Цегельського з Нью-Йорка. Сьогодні кафедра акушерства та гінекології є однією з провідних в Україні. Її професорсько-викладацький склад продовжує традиції видатних попередників. Проводяться дослідження сучасних напрямків, таких як пренатальна діагностика стану плода з використанням нових інструментальних, біохімічних, біофізичних, імунологічних, мікробіологічних, молекулярно-біологічних методів, допоміжні репродуктивні технології, ендоскопічна хірургія в гінекології. Всі новації одразу ж стають доступними для вивчення студентами вишу. На кафедрі акушерства та гінекології навчається понад 3 тисячі вітчизняних та іноземних студентів, а також лікарі-інтерни та лікарі-курсанти. На кафедрі акушерства та гінекології створені усі умови, сприятливі для навчання. Створені лекційні аудиторії, навчальні кімнати, обладнані сучасним обладнанням. Саме про минуле, сучасність та плани на майбутні дослідження йшлося під час ювілейної науково-практичної конференції «Інноваційні методи діагностики та лікування в акушерстві та гінекології». Конференція вийшла такою різноплановою, в неї піднімались питання і інновацій в освіті, в сучасних технологіях освіти, таких як симуляційне навчання, таких як нові технології, скрайбінг, інші дискусії, дискусійні клуби. Це і інновації в лікувальній роботі стосовно і акушерства, і гінекології. Зокрема, увага приділялась питанням вагітності високого ризику, питанням малоінвазивної ендоскопічної хірургії в гінекології, питанням репродукції, порушень і лікування цих порушень репродукції. А також були доповіді з онкогінекології, з суміжних фахівців, лікарів-анестезіологів по веденню переопераційного періоду. Конференція проходила в змішаному форматі. Частина виступів відбувалася в онлайн-режимі. В ній взяли участь 1150 вчених з різних регіонів України та зарубіжжя. Перше в форматі конференції були проведені тренінг з оволодіння практичними навичками лапароскопічна і роботизована хірургія – і симуляційний тренінг «Профілактика масивної акушерської кровотечі, поетапна деваскуляризація матки».
проводились відпрацювання практичних навичок в акушерстві та гінекології. За діянням як лікарів-інтернів, так і лікарів після дипломну освіту, курсантів. Вже можна казати про перші практичні результати конференції. Було прийнято рішення проводити такі тренінги на постійній основі. Отже, проведення конференції надало унікальну можливість поспілкуватися з фахівцями з різних галузей медицини, поділитися новаторськими думками і рішеннями, обговорити наукові напрацювання.